прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Коронавірус дістався Запорізької області. Лабораторно підтверджено 5 випадків захворювання. З них 4 у Запоріжжі, 1 у Мелітополі. Коронавірус виявили у 2 подружніх пар. Одна повернулася з Єгипту, інша з Франції, а жителька Мелітополя з Іспанії. Эти 5 случаев, они подтверждены самым объективным методом исследования, методом полимеразной цепной реакции. 2 ответа к нам положительных пришли сегодня из Киева, и 3 результата получены нашей лабораторией. Жители города Запорожья, они находятся в условиях стационара и получают адекватную медицинскую помощь в полном объеме, и состояние их не тяжелое, они не находятся на аппарате искусственной вентиляции легких. И о состоянии Мелитопольского, жителя города Мелитополя, сказано уже выше, вообще находится под наблюдением медиков в условиях самоизоляции. Відомо, що вік мешканців Запоріжжя з підтвердженим діагнозом COVID-19 від 41 до 55 років. Всі 4 знаходяться на лікуванні в обласній інфекційній лікарні. Чоловіки мають симптоми бронхіту та пневмонії. У жінок специфічних проявів хвороби не виявлено. На сьогоднішній день це 2 сімейні пари, де один із членів сім'ї, тобто 2 чоловіки, мають в одного бронхіт, другого пневмонія нижньодольова, але вони вже якби знаходяться в стадії одужання. Жінки на сьогоднішній день особливих проявів захворювань не мають. Одна і друга пара якби отримують лікування відповідно до тих симптомів, які прояви, які є. Специфічного лікування коронавірусу немає, і ці пацієнти теж його якби не потребують. Станом на 12 годину у 9 запоріжців є підозра на коронавірус. Очікуються результати лабораторних досліджень. Місто вже підготувалося до можливого збільшення кількості хворих. Їх готові приймати у 8 медичних закладах. Виділено на сесії Запорізької міської ради понад 99 мільйонів гривень на придбання медичного обладнання, засобів індивідуального захисту, ДЕС-засобів, медикаментів. Також планується залучити 8 закладів охорони здоров'я, лікарні номер 6, номер 2, номер 9, номер 7, номер 8, номер 10, 5 дитяча на 700 ліжок та 4 пологовий будинок на 90 ліжок. Це в случаї необхідності. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що це стосується не тільки нашої області, не тільки нашої країни, а всього світу. Тому що з таким вірусом ми стикнулися в перший раз. Я хочу вас всіх запевнити, що наша область готова до зустрічі з цим вірусом. Наші лікарі мають обладнання, мають захисне спорядження для того, щоб зустріти цей вірус. У зв'язку з поширенням інфекції в Запоріжжі сьогодні з 14-ї години запроваджено режим надзвичайної ситуації. Про це під час сесії міськради заявив Володимир Буряк. Режим передбачає створення комісії, яка працюватиме над ліквідацією наслідків ситуації. Цій комісії на сьогоднішній день потрібно буде відпрацювати всі положення для більш, як кажуть, жорстоких мір, що стосується, можливо, транспорту, можливо, це буде інші якісь заходи, щоб всім було зрозуміло. Я просив би нікого не панікувати, перш за все. Виділені ті кошти і ті засоби дезінфекції, і ті, як кажуть, препарати, які ми з вами закупаємо, дадуть все-таки можливість зупинити поширення коронавірусу по місті Запоріжжя. Міський голова звернувся до депутатів з проханням не сіяти паніку серед запоріжців. Проте саме попросив і містян не закуповувати масово продукти та ліки, не піддаватися провокаціям та не вірити фейковій інформації, а також максимально дотримуватися умов карантину, залишатися вдома на самоізоляції. Це один з найдієвіших способів вберегтися від захворювання. Бо багато мешканців міста, які повернулися з-за кордону, не дотримуються умов
умов двотижневого карантину, нехтують масками і можуть наражати на небезпеку інших людей. Ще я хотів би звернутися до людей, які приїхали в місто Запоріжжя із тих чи інших країн, я маю на увазі за кордону, чи то з Єгипту, чи то з країн Європи, чи з інших країн, щоб вони обмежили контакти і свідомо віднеслись до ситуації. Перш за все, я хотів би звернутися до їхньої совісті, щоб вони видержали, як кажуть, самоізоляцію і знаходилися або в себе в квартирах, або в себе в будинках і менше контактували із іншими жителями міста Запоріжжя. Аналогічні заходи вживаються і на рівні держави. Уряд запровадив режим надзвичайної ситуації на всій території України на 30 днів. До 24 квітня 2020 року до цієї ж дати подовжено і карантин. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Кабміну. Маски, захисні костюми, антисептики – все це відтепер має супроводжувати кожного медика. Ці засоби можуть знадобитися у будь-який момент. Та чи є вони у тих, хто рятуватиме нас? Мої колеги побачили, як працюють лікарі у селі Новобогданівка. Повна готовність, але поки без викликів за симптомами коронавірусу. Медик швидкої у селі Новобогданівка показує спеціальні захисні костюми. Їх мають одягати, коли їдуть до хворого з симптомами коронавірусу. Температура вище 38, сухий кашель та ускладнене дихання. Ці костюми поки не відкривали. Это если мы, у нас будет случай коронавируса, мы одеваем эти костюмы, госпитализируем больного, потом их утилизируем, получаем новые, обрабатываем машину и все. А ось у Новобогданівській амбулаторії розмаїттям засобів індивідуального захисту похизуватися не можуть. Одноразові маски у дефіциті, тому для медиків замовили звичайні – багаторазові з марлі. Виходить, ну скільки? 3 години в ній я можу, а потім треба стирати, утюгом проглажувати її. Антисептиків взагалі немає. 70-річна Ніна Миколаївна показує, чим їх заміняють. Беру салфетки одноразові. Ну, другого виходу нет, не спиртовые, тут 70% спирта, витираю руки. Отак моя робота. Більше про індивідуальний захист медпрацівників розказує завідувача амбулаторією. Масок нет. Маски, ми, чесно скажу, пошили самі. Я взяла марлю, попросила девочек, которые шьют. Поэтому мы, эти уже они не одноразовые будут, мы их можем стирать, пользоваться. Масок нет. Перчаток у нас предостаточное количество, для средств предостаточное количество. Но костюмов, конечно, защитных нет у нас. А знадобитися вони можуть у будь-який момент. У Новобогданівці є кілька жителів, які нещодавно повернулися з Польщі. Зараз вони знаходяться вдома на карантині. Втім, його дотримання на совісті самих людей. Юлія Пасько, Олександр Булгаков, Мелітопольський район, ТВ5. Запорізькі овочівники б'ють на сполох. Через карантин в країні закриті ринки, а це основне місце збуту для вітчизняного виробника. У супермаркетах турецькі томати, іспанські огірки та зелень з Єгипту. І місця на полицях для овочів Made in Ukraine не вистачає, тож вони можуть просто залишитися в теплицях. Луїза Шубіна побувала в Кам'янсько-Дніпровському районі та поговорила з місцевими підприємцями. Наши помидоры выращиваются на хорошем грунте, с хорошими удобрениями. Сейчас мы выращиваем и не знаем, куда мы денемся. У теплицях пана Сергія ростуть помідори, огірки, редис та баклажани. Врожай в цьому році очікується непоганий. А от зі збутом, каже, справжня проблема. Через карантин в країні не працюють ринки, а отже продавати овочі нікуди. Вложення дуже великі. Дуже серйозно. Семечка стоїть від 3 до 4 гривень. От я зараз бігаю, відкриваю, закриваю, дивлюся на рослину, хоче воно кушати чи не хоче. А ночі я бігаю, топлю котли, тому що хочеться щось заробити. Якщо помідорам стигнути ще місяць, то огірки вже на підході. Ще тиждень і треба продавати. В Олега ними засаджені кілька теплиць. Лише з однієї треба реалізувати до 13 тонн огірків. Нужно куда-то деть это все. Не хотілося б. Вибросить. І в це ж час наші маркети, магазини великі, забиті просто імпортною продукцією. Овочі у Водяному та й взагалі у Кам'янсько-Дніпровському районі вирощують чи не у кожному дворі. Влада рекомендує селянам продавати городину з дому, щоб уникати великих скупчень людей у період карантину. Тим часом домовляються з великими торговельними мережами про співпрацю. З 25 березня в нашому районі починає працювати овочева база, на якій будуть реалізовуватись овочі на сільпо.
Пропускна способність даної бази десь 60 тонн в сутки. Коли почнеться масовий збір врожаю, цього, звичайно, буде недостатньо. Тож, як варіант, пропонують селянам виходити в онлайн. Впоміч створили групи у Вайбері, а невдовзі має запрацювати єдиний IT-майданчик. Ми плануємо запустити онлайн-платформу для реалізації нашої продукції в мережі інтернет. Ми обов'язково будемо розглядати питання щодо імпорту нашої продукції також за кордон. А до народних депутатів є пропозиція обмежити імпорт городини з-за кордону, аби у вітчизняних овочівників була можливість працювати. Луїза Шубіна, Сергій Чалий, ТВ5. Мандрівники на карантині. 10 українців, серед яких 2 запоріжців, на початку березня відправились у подорож до Південної Америки. Там через пандемію коронавірусу їх застав карантин. Але наші земляки намагаються з користю проводити час та залишаються оптимістами. Про ізоляцію на іншому континенті дивіться далі. Коронавірус, коронавірус, лавенте las manos, háganlo seguido. Коронавірус, коронавірус. Будь ласка, тільки не забирайте нас. Так жартують українські мандрівники, які застрягли на карантині у Південній Америці. Зараз 10 українців перебувають у столиці Перу, місті Ліма. Тут оголошено надзвичайний стан. Забороняється навіть вільне без потреби пересування по вулицях. Як ми можемо бачити, дійсно сьогодні місто виглядає доволі пустим. Мінімальний трафік, мінімальна кількість людей. Замість 3-тижневих насичених екскурсій та подорожей мандрівники знайомилися з південноамериканською країною лише впродовж тижня. Наша команда подолала 11 тисяч кілометрів для того, щоб провести експедицію в Перу. Тяжко, тому що ми застрягли на одній точці і сидимо групкою, один одного підтримуємо. Рідні дуже всі турбуються, телефонують кожних 30 хвилин, запитують, як у нас справи, в нас все добре. Але хочеться додому або хоча б подорожувати по країні. Тішить мандрівників те, що цей тиждень сповнений яскравих вражень. Так, зокрема, вони піднялися на Мачу-Пікчу. Це стародавнє місто інків, розташоване на висоті 2450 метрів над рівнем моря. Для мене це поїздка рекордсмена. Я вперше побував на іншому континенті. Це найтриваліша моя поїздка, найдовша, найдальша. Я найвище піднявся в гори. Я відвідав неймовірні місця, отримав неймовірні враження. Коли мандрівники лише відправлялись у подорож, навіть не підозрювали, що можуть опинитися у полоні обставин. Ми планували цю подорож за півроку, напевно, що кожен планував свої графіки, відпустки. Ми збирали на неї довго кошти, тому що вона дуже недешева. Ми купували квитки, і коли в тебе придбано квитків там приблизно на 1000 євро на людину, і на той момент ми вилітали з України 4 березня, мова про будь-яке повернення чи перенесення коштів взагалі ще не йшла. Ну, не так просто переграти всі плани. Чому ми полетіли в цю поїздку? Тому що це була мрія, а мрії потрібно здійснювати. І взагалі, коли ми летіли на початок подорожі, все було більш-менш, не було ніяких пандемій і взагалі. А так трапилось? Ну, трапилося. Ну, але все одно мрії потрібно здійснювати. Є люди, які запитують, що ви мандруєте понад усе. Ні, ми планували свою поїздку, але случилося так, що коронавірус заполонив весь світ. І тепер ми тут. Зараз наші земляки перебувають в ізоляції в одному з готелів міста Ліма. З поселенням допомогло українське консульство. Проживання сплачують за свій рахунок та чекають швидше повернутися на батьківщину. Не плачемо, не просимось. Кошти поки що є, можемо тут перебувати. З державного бюджету не потягнули ще ні гривні. Звісно, якщо наша країна буде евакуювати своїх громадян, ну, да, це буде круто і там потрапити додому протягом якогось найближчого часу, адже насправді найбільше, що лякає, що наразі ніхто не знає, власне, наскільки ж часу ми тут. Хтось працює, хтось просто сидить, хтось читає, тому намагаємося якось ефективно проводити час і чекаємо на якісь новини від нашої влади чи ЗМІ та чекаємо, щоб ми могли вилетіти. У нас поки все ок, поки сидимо, немає ніякої паніки у нас. Ми підшучуємо друг другу, підтримуємо. Гадаю, що скоро повернемось та чекайте на нас. Всім добра. Ірина Дідушева, ТВ5.
Це була остання інформація випуску. Вже о 19:00 ми розповімо про таке. Ремонти та санітарна обробка. Комунальники не зупиняються. 100 мільйонів на боротьбу з коронавірусом та антикризові заходи. Підсумки сесії Запорізької міськради. Люди, коні, собаки. Як себе розважити під час самоізоляції? Нагадуємо, більше інформації шукаєте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білишев. Побачимось о 19:00 вечора.